Общественная организация «Стоп коррупция» приехала сейчас на заседание по бандиту Валентину Раку, который известен в кавычках тем, что контролирует незаконные точки добычи песка. Здесь у него заседание по чистой уголовке, лично что он натворил, с песком не связано, но тоже подобная такая же мошенническая схема. И мы приехали, мы будем теперь каждое заседание приезжать и смотреть, чтобы, не дай бог, этот рак не запугал и не подкупил этих судей, для того, чтобы рак получил свой тюремный заслуженный срок. Валентин Рак достоин тюрьмы только самое худшее, потому что мы тоже налогоплательщики и не хотим платить ему там, чтобы его очень хорошо кормили. Заслуженный рак. Так, Валентин Борисович. Назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові, правильно? Рак Валентин Борисович. Оголошується склад суду. Дану справу розглядає колегія суддів судової палати Кримінальна справа Вищого спеціалізованого суду кримінальних справ у складі суддів Британчука, Григорьєвої та Леона за участю прокурора Міщенко та засудженого Рака. Суд роз'яснює право відводу колегії суддів, окремо судді, для засудженого також прокурору. Скажіть, будь ласка, заслужений рак, чи є у вас відводи до складу суду? Ваша честь, відводу до складу суду в мене немає, але в мене є заявлення. Зараз. Заслужений рак, вам зрозумілі ваші права в судовому засіданні? Так, ваша честь, мені зрозуміло. Зрозумілі. У прокурора зрозуміло судову? Права мені зрозуміли, заяв клопотань немає. Клопотань немає. Заслужений рак, ви це маєте що? Клопотання, заяв? Так, у мене мій адвокат, який подавав касацію. Тобто він сьогодні потрапив в лікарню, він підвернув ногу, упав, він, скажімо, людина в руках. От, я прошу перенести засідання на, новий, скажімо, на, нову, на іншу дату за його відсутності. Тобто у мене нема захисту, я не можу на даний час. Значить, чи правильно суд розуміє, що ви без захисника не можете, не бажаєте розглядати? Не так, можете зробити. Не можу, да, і не так. Бажаю. Ви бажаєте, щоб ваші права в судовому засіданні захищав захисник? Мій захисник, який подавав касаційну скаргу, Бойко Сергій Євгенович, так. Тобто ви просите перенести розгляд? Так, перенести. В зв'язку з неявкою вашого захисника в судове засідання? Так, так. Так. Прошу думку прокурора по заявленому клопотанню. Шановний суд, я вважаю, що слід задовольнити клопотання засудженого, оскільки неявка захисника, з яким в нього укладена угода, є порушенням його права на захист. Тому я вважаю, що слід відкласти кримінальне провадження, повідомити про явку всіх учасників. Вибачаюсь, не про явку, а про час заслуги. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила. Заяву на клопотання засудженого Рака задовольнити. Розгляд даної кримінальної справи перенести на 13 червня 2017 року.